притрились, росла сусідня линочка, і зайчик з нею ріс. Миколай Чудотворець, Дід Мороз, Снігурочка та помічники. Усією дружньою святковою родиною вони прийшли, аби подарувати дітям радість. Що усі ми родом із дитинства, і багато діток, на жаль, не змогли провести це свято, воістину їхнє свято у колі своєї родини. І ми, представники студентського самоврядування, вирішили принести трошечки казки до них у лікарняні палати і привітати їх зі свята. Традиційну благодійну акцію студенти ХНУ організовують не вперше. Щороку вони вітають діток, які перебувають на лікуванні у дитячій міській лікарні. Дуже приємно, що студенти так зробили такий подарунок з цим нашим діткам. Ви розумієте, що в нас лежать діти хворі, і в них всіх настрій подавлений. Вони всі хочуть якогось свята, хочуть якоїсь радості. Так вони сьогодні це отримали. Дуже приємно, і хочу подякувати нашим студентам за той подарунок, за те свято, яке вони зробили для наших діток. Додому, каже дітвора, Миколай приходить завжди. А ось у лікарню справа інша. Та тим не менше чудотворця таки чекали. Дехто навіть підготував сюрприз. Ой, метелиця зима, скриню відчинила, рукавички узяла, мов пушинки білі. Оля-ля, оля-ля, мов пушинки білі. Чекали і дочекалися. Солодкі подарунки, святкова атмосфера та жива казка. Студрада ХНУ робить усе, аби дітки почували себе як вдома та повірили у зимове диво. Коли ти бачиш якісь такі здивовані і вдячні сяючі оченята, що малечі, що вдячність від батьків, ти розумієш, що для тебе це таке щось невеличке, а для них воно багато означає. Означає, що про їхніх дітей дбають, про них пам'ятають, їм воно приємно, а в свою чергу нам не важко це робити, тому будемо продовжувати, звичайно, наступний рік. Тетяна Кукуріка, Володимир Якимцов, новини телеканал ТВ7+.